бувають люди, поспілкувавшись з якими, не тільки відкриваєш для себе чимало нового та корисного, а й знаходиш справжнє. Я вже давно мріяла про вишиванку автентичну, чи принаймні з автентичними узорами. І коли стільки глибокого про код нації, про значення символів та орнаментів розкрила мені львівська майстриня Роксоляна Шемчук, зрозуміла, що я матиму таку сорочку. Можливо, відшию від давніх вишиванок, які Роксоляна збирає ось уже чверть століття і щедро ділиться з українськими жінками узорами. Можливо, спробую підібрати орнаменти, в яких були б закодовані глибинні речі. І щоб це енергетично чулося. З Роксоляною Шемчук познайомилися під час виставки стародавнього автентичного одягу, яку зорганізували Тарас та Ірина Демкури. Зібравши докупи власну колекцію борщівської вишивки, тернопільські колекціонери збагатили експозицію унікальними українськими строями львівської майстрині і виставили на показ публіці. Що для людини ближче всього? Це, напевно, сорочка, так? Тому що сорочка знає про людину все. Вона знає її думки, вона знає її молитви, вона знає запах її поту, запах її крові. Це те, з чим наші бабки лягали, вставали, молилися, про що думали, всі їхні мрії. І тому це дуже символічно сьогодні, це свято такої вишитої сорочки. Ми з Тарасом почали колекціонувати такі сорочки, але ми дуже раді, що познайомилися із Роксоляною, Роксоляною Шемчук, тому що її колекції це 25 років. Дивишся на вишиванку гуцульську, коли ти дивишся на вишиванку харківську, коли ти дивишся на Донецьку, на Луганську, коли ти дивишся на вишиванку з різних регіонів України і борщівську в тому числі, ти бачиш, оце єдина Україна. Нема маніпуляції дійсно з тим, хто ми були чи де ми були. Ми є справді дійсно нація. На виставку Роксоляна Шемчук відбирала зразки костюмів так, щоб були представлені різні куточки України. Всі унікальні. До того ж, колекціонерку найбільше цікавить вбрання, вишите втраченими техніками. Щоправда, це не головний критерій, за якими формує колекцію. З часом, а збирає вже 25 років, виробилося чуття. Береш в руки сорочку, і вона або говорить до тебе, або ні. Саме так промовила до колекціонерки її перша вишиванка. Почалося усе в студентські роки. Тоді Роксоляна була учасницею молодіжної організації «Студентське братство». Їздила з концертною групою популяризувати українську пісню. І якось вирішили, що виступати потрібно у національних строях. Перша моя сорочка була куплена на фестивалі «Червона рута» в 90-му році. Перепрошую, в 89-му був перший фестиваль «Червона рута». Ми поїхали в Чернівці і там пішли на Буковину і купили перший повний стрій. Ну, насправді, зараз, якщо подивитися, я її навіть особливо нікому не показую. Вона дуже проста і, звичайно, її краса тьмяніє перед багатством інших вишивок. Але я, напевно, би вже її не продала ні за які гроші, тому що це була перша сорочка, з якої почалася моя колекція. Пізніше ми вирішили, що треба ще, бо ми постійно ходили в строях, ми ходили в інститут в строях. Ось так, їздячи електричками з наплічниками, не знаючи, де заночує і що буде їсти, Роксоляна Шемчук почала збирати давній одяг. Найбільше ми їздили з моєю коліжанкою, тепер вже кумою, Наталкою Климовською. Вона зараз віце-ректор Українського католицького університету. А колись ми як студіювали, були студентками, ми ще товаришуємо зі школи, то ми брали наплічники та йшли. Ми всі гроші, ті, що мали, там якісь там кишенькові, ми все віддавали на сорочки. Ми причому так розробляли маршрути, що от їдемо зараз на Чернівці, потім там сідаємо на автобус, потім їдемо в Косів. Ми не враховували перший раз, ми розробили такий великий маршрут, ми не врахували, що ж ми будемо навантажені, що це все тяжке і що це все пішки. А часом треба було, щоб до села йти там 3-4 кілометри, то взагалі не питання від автобуса було йти в той час. А ще й треба було в селі, там десь сказали, он там на верхній хаті, йдіть туди, там далеко, то вони там мають, і ми з тими наплічниками по горах. Образи деяких господарів сорочок до цього часу в неї перед очима. Зараз криниця народних скарбів міліє. Взагалі, хто хоч раз тримав у руках стару сорочку, розуміє, що це спинити не можна, каже Роксоляна. Якщо ти маєш можливість купити собі щось два або три, ти на тому спинитися не можеш, тому що це таке різноманіття, це така глибина, це така енергетика від кожного регіону велич, що просто, як вдягнути, мати гуцульщину, а не мати Буковину, образливо ж для гуцульщини. Потім, західне Поділля, тернопільська вишивка, це взагалі, так, борщівка, вона, заліщицька вишивка, вона на весь світ гримить і буде гриміти, і я думаю, що це не сорочки, це шедеври народної творчості. Видають книги по таких окремих напрямках: Дукачі, гуцульський метал,
А стосовно вишивки, перше, що побачило світ, це якраз борщівська і заставнівська вишиванки. Ну, бо це є, це взагалі ті книжки мають стати базою для енциклопедії українського народного мистецтва. Тому що зараз, фактично, не дивлячись на те, що наша Україна вже є незалежною 20 років, в нас і народний промисел в нас це взагалі це окремий пласт глибинної культури, який можна вивчати, який можна показувати світові. Але зараз енциклопедія народного мистецтва в нас немає. І вона була видана ще при Радянському Союзі 6 томів, ну, яка ні нас, ні наших нащадків не може задовольнити. І тому готуються такі базові альбоми, тобто, грубо кажучи, ентузіастами збираються матеріали, і коли тих альбомів там не збирається вже 25-30, коли буде база, планується такий мега-проект, мега-мрія на базі тих альбомів випустити якийсь багатотомник, я не знаю, 40-томник, 50-томник, ну як вдасться, власне, по народному мистецтву України. Ну тому що ну, кожне можна показувати і бачити в тому якісь неймовірні речі, бо це вже не народні промисли, це вже є дійсно шедеври народного мистецтва. Як гуцульський, наприклад, метал, хрести, як дукачі центральної східної України. Чуття до таких речей закладено якимось генетичним кодом. Кожна інакша, кожна глибока і кожна красива та різна. А ще жінка прихильниця того, щоб вишиванку дивитися у строї. Район від району, село від села. Рід від роду мали різні орнаменти, які передавалися, які могли там використовувати тільки, якщо дівчина одружилася з хлопцем з іншого роду. Насправді це така тема, яку тільки зачепити. Кількості строїв і сорочок майстриня не знає, проте каже, що свою вишиванку на комусь обов'язково би впізнала. Я не вишиваю ще, напевно, з тої причини, що я розумію, що я не повторю тої глибини давньої сорочки, я просто її не повторю. Там мало значення все, там мало значення полотно. Ну, полотно, нитки. Ну, якщо там в потоці нитка лежала 2 тижні, щоб нею робити, розумієте, скільки воно, я не повторю того зараз. І якщо я докладаюся до якоїсь сорочки, ну, скажімо, реставрації, бо бувають сорочки, які, ну, потрапляють до рук такі, що, ну, направду сльози на очах стоять, якими вже, в мене є сорочки, якими вже підлогу мили, або якими там вже кури накривали, а ти береш в руки, і це шедевральна вишивка. Якщо мені вдається її привести вже до стану, який можна експонувати і показувати, в мене виникає якесь таке відчуття причетності до чогось великого, знаєте? Що якщо вже я пару сорочок врятувала, то вже не дурно життя провела, знаєте? До прикрас взялася пізніше. Сьогодні вони принесли їй славу, мають легкопізнаваний етнічний характер і містять давні національні символи, компонує їх майстриня, покладаючись на смак. Нерідко матеріал для їх виготовлення – сторічної і більше давнини. Корал, венеційське скло або ж знамениті тепер баламути, в яких вперше у ролі першої пані країни з'явилася на люди Марина Порошенко. Після того Роксоляна відчула більшу увагу до себе зі всієї України. Почали телефонувати з Сум, Києва, Дніпропетровська. Не любить, коли її називають мисткиною чи майстриною. Проте зауважує, що коли починала виготовляти намисто, то це було хобі. Сьогодні, коли вони по всіх континентах, то, напевно, вже ближче до майстрині. Це просто я без цього вже жити не можу, я це дуже люблю. І мені Бог дав в житті просто займатися тим, чим я люблю, і від чого я дістаю насолоду, і велике таке духовне задоволення і натхнення. А як там майстриня, мисткиня, експерт? Ну, розуміюся я на вишивці, напевно розуміюся, бо навіть через, ну, вже не говорячи вживу, через інтернет до мене звертаються люди, присилають фотографії сорочок. І щоб я помогла визначити, тішить, що люди хочуть знати, звідки сорочку мають. Тобто вони купують десь сорочку і вони звертаються до мене, щоб я помогла визначити. Ну, часом з фотографії дуже легко сказати, а часом, ну, наприклад, треба побачити всю сорочку, бо це ж залежить не тільки від орнаменту, від крою, від шва, від дуже багатьох речей. Ну, раз звертаються, напевно, вже я щось трохи знаю і можу щось трохи порадити. Зараз відчуває, що скучила за ляльками, адже це ще одне захоплення Роксоляни Шимчук. Сподівається, найближчим часом повернутися до них. Мені здається, що кожна жінка наша –
яка б застановилася. У нас побут трошки з'їдає. Мені так Бог дав якось можливість зупинитися, бо троє дітей підряд, і я після Соломії так, ну, я вже була ніякий керівник, ніякий керівник з трьома дітьми маленькими. І я просто мені дав Бог зупинитися і оглянутися по сторонах. І я для себе це почала робити. Але я би не сказала, що це таке аж дуже унікальне явище, тому що є кілька майстрів, які роблять чудові намисти, може в іншому стилі, може хтось десь навіть щось від когось підглядає. Є дуже багато людей, я в Фейсбуці і, ну, намагаюся підтримувати таку свою присутність, бо там багато людей до мене звертається, як і з вишивками, як і з намистами. Мені це не завжди вдається. Не завжди, я заледве там встигаю відповісти на якісь там повідомлення, бо багато, дуже потік. Зараз я не справляюся з інформаційним потоком. Але я просто бачу навіть, як дівчата самі починають складати, там купують якісь гуцульські хрести, самі починають складати. Звичайно, що з першого разу, можливо, і не дуже вдасться все так дуже ідеально. Я вам скажу більше, в мене мої старі роботи мене часом вже дуже не влаштовують, і я їх беру, забираю в клієнтів, переробляю. В нас взагалі генетично, генетичним кодом в нас закладена якась така працездатність неймовірна. І якесь таке глибинне чуття краси, я в цьому переконана. Тобто наш народ, наша нація, ну це просто от в кого, ну я не знаю, чи ще в когось з народу є от така тяга до прекрасного. Розумієте, може в тому є і наша певна біда, та? Бо кажуть, що ми інший народ нап'ється і пику б'є, а ми сідаємо і на небо дивимося і пісень співаємо. Може би нам би треба було якось бути агресивнішими, і може би і ті всі наші біди, які от зараз є в нашій державі, зникли. Якби ми не просто відганяли зі своєї землі, а йшли і добивали. Роксоляна каже, що у кожної жінки є естетичне відчуття краси, незважаючи на те, скільки часу його нищили, годі вигнати. Якоюсь своєю навіть місією, якщо хочете, я маю боротьбу з вишиванням картинок і натюрмортів на кухні. Знаєте, це речі, які нам абсолютно не властиві, які є, ну, такими кічовими і базарними, але люди сидять, вишивають і вкладають в це надзвичайно свої недоспані ночі, вкладають свою працю, а в кінцевому підсумку це виходить така абсолютно чужа нам, ну якісь там абрикосика вони вишиті, ну в кращому випадку матінка Божа бісером, розумієте? Я всім кажу, на камеру кажу, приходьте до мене в майстерню, фотографуйте старі сорочки, заходьте до мене на сайт, там є детальні орнаменти вишивок. Вишивайте правдиве, відшивайте старі сорочки, рятуйте старі сорочки. Орнаментів є стільки, що можна взяти на будь-який смак і будь-якою технікою, і буде розкіш, і буде те, що дійсно можна людям передати. Ну, але до цього ми повинні поступово прийти. Протягом цілого 20-го століття, фактично, як совєти сюди зайшли, нівелювалося поняття саме української вишивки, української культури. І українська вишивка, на жаль, звелася до маків і ромашок, вишитих машинкою, і до червоно-чорних ружечок, вишитих хрестиком на білому полотні. Це не так. І тому треба пам'ятати про це і якось відроджувати все багатство. А щоб відроджувати це багатство, Роксоляна пропонує свою колекцію строїв. Радо ділиться узорами стародавніх сорочок. Все одно воно набуває своєї енергетики, і навіть товщина полотна грає роль. І не треба боятися, так, нитки, полотно, якість ниток, що шерстю вишивати, що вишивати моліне тонкою ниткою, це різні речі. І це дає розвиток українській вишивці. Знаєте, в мене переважно, ну не переважно, в мене старі сорочки, в мене сучасних фактично немає. Але дуже радіє серце, коли мені приносять показувати, і от коли сорочка сучасна, але вишита грамотно, вишита. Це ж надзвичайно глибоко, це ж обереги, це ж форма розташування ліній, символіка, це все грає надзвичайно велику роль. Вже часом жінки навіть у 19 столітті не розуміли, що вони вишивають, а вони вишивали надзвичайно потужні обереги. І тому, ну, для чого десь там щось копіювати, якщо там людина там не дуже це хоче, я не бачу потреби. Це таке багатство, що його можна, є з чого відшивати. Матеріал є.
Серед нових проєктів – створити культурний центр. Це би мало бути експонування, постійне експонування правдивих строїв, правдивої вишиванки. Це повинно бути виготовлення сувенірів, але не Китай з українським якимось одним-двома орнаментами, а виготовлення сувенірів з правдивою українською символікою якісних робіт. Щоб люди мали пам'ять про Україну, які тут бувають, чи в інших містах, про Львів. Мали пам'ять не таку, яку там за два дні викинуть, а яка була б дійсно глибокою і була б у людини зберігалася впродовж цілого життя. Ляльки, я не мала ляльок представити на цю виставку, на жаль, так? Бо зараз якось так склалося, я вже казала, що бракує часу. Лялькарство – це взагалі в нас окрема тема, окремий пласт. Це люди повинні знати, це цілі обряди були пов'язані з лялькарством. Були ляльки в посуху дівчини, яка одружувалася. Були ляльки-нерозлучники, які при одруженні клалися на воза. Я так думаю, що ідея класти ляльки на машини десь в принципі звідти, тому що колись на воза клали нерозлучники, а вона вже потім просто трансформувалася в якісь такі ведмедики, ляльки, ну якісь таке. А насправді є замовлення отробити великі ляльки от на весілля, як обереги людям. Це ж люди мають і потім зберігають все життя. Взагалі, я так думаю, що основи українського строю, української вишивки, лялькарства, ну і багатьох таких різних течій українського народного мистецтва мали би ще пропагуватися в дитинстві. Якщо навіть не, ну, навіть можливо в дошкільних закладах, я вже не говорю про те, що в початкових класах це повинно би було бути включено в шкільну програму. Тому що рідко який народ похвалиться таким багатством свого одягу, свого строю. Це ж форми різні, це кольори різні, це техніка вишивання, тільки 300, біля 300 технік вишивання налічувалося у нас на Україні. А потім все зійшло на хрестик, як совєти прийшли. Фуфайки вдягнули і все. І в кращому випадку хтось там собі хрестиком щось вишив. Тобто пласт взагалі широчезний, і люди тягнуться, і люди того потребують. Тільки це потрібно десь зібрати в одному місці. І на завершення програми про сьогодення. Ну нині ніяк без нього. Болить, каже Роксоляна Шемчук. Ляльки робити не могла якийсь час, і намисто не складалося. Я десь прочитала, читаючи про Освенцім, дуже мені так запам'яталася одна фраза, що людина звикає навіть до фізичного болю. Я думаю, що оцей біль, який в нас є зараз в серці, він є фізичний, це не є тільки якісь душевні переживання, він є фізичний, тому що, мабуть, стільки, скільки наші жінки плакали, я особисто, мої коліжанки, друзі, то, напевно, не плакали ні при жодній якійсь фізичній операції чи втручанні якогось фізичного впливу на організм. Але ми, напевно, вже до цього якось трошки адаптувалися. Люди звикають жити і в стані війни, і кожен от робить просто, що може. Наш обов'язок просто кожного відстояти свою землю. Я зараз якраз була і на Лунківщині, там, де наші втрачені землі. Доїхали ми аж до Словаччини. Це біль, смуток і трагедія не одної родини. Це людей просто розстрілювали сім'ями. Спалювали села тільки через те, що вони були українцями. Я думаю, що треба бути свідомим, що сусід зі Сходу не зупиниться до того часу, поки є останній українець на землі. Тому що ми є живим свідченням, що вони не мають історії, що Київська Русь – це є наша історія. І в них просто варіантів немає. І вони нас будуть знищувати доти, поки Київська Русь не стане їхньою історією. Вони вже Тараса Бульбу переписали, зняли фільм. Іван Піддубний вже виявляється руський богатир. Хоча вони не руські є, вони є московіти. Речі, які вже могли бути втраченими, нині поряд з іншими скарбами народу. Мабуть, це найважливіше у колекціонерстві. Саме ці скарби свідчать, що українцям є що показати світові. А моя вишиванка ще виношується у думках, як і ваша, можливо. Якими вони будуть – це у історії вже інших програм.